Увага, шановні працівники та гості! Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Цей сигнал сповіщує про пожежну евакуацію. Він пролунав у НВК 148. Дітей виводять з будівлі, в руках у учителів класні журнали, аби в безпечному місці перерахувати дітей. На евакуацію знадобилося трохи більше 5 хвилин. Здати рапорти. Старша А, 27 присутніх, 27 евакуйованих. Учні знають, як реагувати у надзвичайній ситуації. Кажуть, з ними проводять бесіди. Навчання з пожежної безпеки в закладі 2 рази на рік. Діти знають алгоритм дій, вони знають, що як тільки виникає сигнал пожежної тривоги, то потрібно одягатися, не в жодному разі не розгублюватися, підходити до вихователя, уважно слухати вказівки вихователя. І вихователі теж правильно зробили всі алгоритми дій, провели дуже ефективно та швидко роботу по евакуації. Перевірку у школі провели спільно з начальником відділу комунального підприємства «Безпечна та інноваційна освіта». Ми з вами побачили, почули, наскільки швидко і якісно система дозволила евакуювати дітей. Система чітко спрацювала в усіх приміщеннях. Тобто, якби не було системи, сталася пожежа, все б так не проходило. Все займало дуже багато часу. Якби людина побачила пожежу, вона почала заходити в групи дітей, повідомляти. Це дуже-дуже багато часу. Загалом у школах Дніпра встановлено 5 таких систем. Цьогоріч планують змонтувати ще 14. Їх обслуговують приватні компанії. У випадку пожежі на пульт приходить сповіщення, черговий телефонує в заклад і уточнює, чи справді горить. Якщо ж заклад не відповідає протягом 5 хвилин, інформацію про пожежу передають рятувальникам. Нагадаємо, після пожежі в Одесі, де загинуло 16 людей, ДСНСники перевіряють усі навчальні заклади України. На сьогодні на Дніпропетровщині перевірили понад 500 установ. Микита Доброславський, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».